Кухар-психопат із 17 зірками Мішлен. Як Гордон Рамзі став найстрашнішим і найбагатшим шефом планети. «You fucking donkey, себто ти віслюк!» – кричить здоровенний шотландець на кухаря, який посмів подати недосмажений стейк. Обличчя червоне, вени на шиї здуваються, руки тримають тарілку так, наче зараз кинуть нею об стіну. Цей кадр із Hell's Kitchen став мемом, який бачили всі, хто хоч раз заходили до інтернету. «It's raw, where's the lamb sauce? Idiot sandwich!» Тобто воно сире, де соус до баранини, дурнуватий сендвіч. Ці вислови Гордона Рамзі розлетілися мільйонами гіфок і тіктоків по всьому світові. Проте за образом телевізійного тирана ховається щось значно цікавіше. Хлопець з проблемної шотландської сім'ї, якому батько-алкоголик зламав дитинство. Невдалий футболіст, чию кар'єру знищило коліно. Учень, якого вчитель довів до сліз. А тепер власник понад 80 ресторанів, 17 зірок Мішлен, із яких 8 активні. Статків на 220 мільйонів доларів і телеімперії, яка дає більше грошей, ніж усі його ресторани загалом. Це історія про те, як травма стає пальним, жорстокість брендом, а кулінарія – мільярдним бізнесом. Вітаємо! Ви на каналі «Історія на тарілці», де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Дитинство, якого не зичитимеш нікому. Гордон Джеймс Рамзі народився 8 листопада 1966 року у Джонстоні, невеличкому містечку на південному заході Шотландії. Звучить нормально, доки не дізнаєшся про деталі. Батько Гордон Рамзі-старший був тим, кого сам шеф згодом опише як алкоголіка, бабія і насильника. Мати працювала на кількох роботах, щоб утримати 4 дітей. Сім'я переїжджала постійно, спочатку до Девентрі, далі до Стратфорда на Ейвоні. І щоразу це були муніципальні квартири в найдешевших районах. У своїй автобіографії «Гембл Пай», що можна перекласти як визнання помилок або перепросини за помилки, Рамзі описав дитинство як безнадійно кочове. Батько бив матір, ламав подарунки, які діти їй дарували, просто тому, що ці речі належали саме їй. Поліція забирала батька, мати потрапляла в лікарню, дітей посилали до тимчасових притулків. У своєму нещодавному документальному серіалі «Бінг Гордон Рамзі» на Netflix 2026 року шеф описує взаємини з батьком як жахливі і зізнається, що саме цей хаос породив у ньому маніакальне прагнення до контролю і перфекціонізму. Ще один удар – це брат Роні, який, що не дивина з таким батьком і дитинством, підсів на героїн у ті самі роки, коли Гордон будував кулінарну кар'єру. Їхні долі попрямували в діаметрально протилежних напрямках. Один варив соуси в найліпших кухнях Парижа, а другий варив дещо цілком інакше у підвалах Шотландії. Рамзі відверто зізнається, якби я не виборсався завдяки кулінарії з того хаосу, то міг би піти тим самим шляхом. Мрія про футбол і коліно, яке змінило все. У дитинстві Гордон мріяв геть не про кухню. Він хотів бути футболістом. Дядько Роланд водив його на матчі Глезго Рейнджерс, де хлопчина запалав цією ідеєю. В Англії він почав грати вже серйозно. Агресивний лівий захисник, жорстокий у відборі. Талант помітили рекрутери Рейнджерс, отож у його 15 років родина повернулася до Шотландії, щоб Гордон міг тренуватися в молодіжній академії клубу. Здавалося б, ось воно життя, ось реалізація дитячої мрії. Саме цим він жив подальші 3 роки, а потім 1985 року серйозна травма коліна зруйнувала все. Хрящ розлетівся вщент, і кар'єра футболіста закінчилася, не встигнувши по-справжньому розпочатися. Згодом з'ясувалося, що Рамзі дещо перебільшував масштаб своєї футбольної кар'єри. Він грав переважно в товариських матчах, а не в основному складі і серйозних змаганнях. Але біль через утрачену мрію був цілком справжнім. Багато років по тому Рамзі назвав травму коліна найкращим днем свого життя. Без неї він ніколи б не прийшов на кухню. Як він сам каже, біль від того, що мене викинули з Рейнджерс, зник лише після отримання 3-ї зірки Мішлен. Школа жорстокості. Марко П'єр Вайт.
Без футболу 20-річний Рамзі вступив до North Oxfordshire Technical College, де здобув диплом із готельного менеджменту. А потім переїхав до Лондона і потрапив у справжнє пекло – на кухню Гарвіс, де царював Марко П'єр Вайт, найжорстокіший шеф Британії. Марко був генієм і монстром одночасно. Перший британський шеф з 3 зірками Мішлен. Він будував свою кухню на страху, кричав, розкидав їжу, принижував кухарів до сліз. Рамзі перебував під його керівництвом майже 3 роки і згодом зізнався, що Марко неодноразово доводив його до плачу. Проте додав, він зробив мене сильнішим. Від Марко Рамзі перейняв не тільки техніку, він перейняв стиль управління, крики, перфекціонізм, нульова толерантність до помилок. Усе, що ми бачимо на Hell's Kitchen, це переосмислений і посилений стиль Марко. Іронія полягає в тому, що вчитель і учень згодом посварилися і не розмовляли роками. Марко публічно заявляв, що Рамзі його розчарував, а Рамзі відповідав, що виріс із менторової тіні. Французьке горнило – Савуа і Робюшон. Після Гарвіс Рамзі міг залишитися в Лондоні, проте вирішив піти далі. На Маркову пораду він спочатку попрацював у Альбера Ру в Лю Гаврош, а потім у 23 роки поїхав до Парижа навчатися у справжніх французьких майстрів. Гі Савуа і Жуель Робюшон – 2 титани французької кухні, у яких Рамзі перебував 3 роки. Паризькі кухні виявилися ще жорстокішими за лондонські. 16-годинні зміни, крики французькою, яку Рамзі тоді ледве розумів, і стандарти, за яких навіть мінімальна неточність означала переробляння всієї страви спочатку. Тут він засвоїв французькі точність і дисципліну, які поклав на фундамент британської кухонної жорстокості. І цей сплав став тим, що згодом назвуть Рамзі Стайл. Після 3 років у Парижі фізичний і психологічний тиск зробили своє. Рамзі вигорів і пішов працювати персональним шефом на приватну яхту Адлвайлд на Бермудах. Це була пауза, перепочинок перед головним ривком. Перший ресторан і тріумф на Royal Hospital Road. Повернувшись до Лондона, Рамзі 1993 року став шеф-кухарем ресторану «Обержін», де за 3 роки здобув 2 зірки Мішлен. Але він прагнув провадити власну справу. 1998 року відкрився ресторан Гордон Ремзі на Royal Hospital Road у Челсі. Маленький ресторан на кількадесят місць, де кожна деталь перебувала під особистим шефовим контролем. Результат перевершив усі очікування. За 3 роки ресторан отримав 3 зірки Мішлен, максимальний рейтинг, якого більшість шефів не здобуває за все життя. Рамзі став першим шотландцем, який досяг цієї вершини. Ресторан Гордон Ремзі тримає 3 зірки вже понад 25 років поспіль, а 2025 року розширився. Ресторан Гордон Ремзі Гай на 60-му поверсі хмарочоса 22 Bishopsgate у Лондоні. Локація в гіді Мішлен 2026 року отримала свою першу зірку. За цим усім стояли вже 18-годинні зміни, маніакальна увага до деталей і атмосфера на кухні, яку один із колишніх працівників описав як контрольоване пекло. Рамзі особисто перевіряв кожну тарілку, і лихо тому кухареві, чий соус був на градус теплішим за оптимальну температуру. Шоу від Kitchen Nightmares до глобальної слави. 2004 року Рамзі з'явився на Channel 4 у шоу «Рамзі Kitchen Nightmares», програмі, де він приходив до ресторанів банкрутів і рятував їх. Формат був простий. Рамзі їв жахливу їжу, кричав на власників, перебудовував меню і йшов геть. Глядачі полюбили це. Та справжній вибух стався 2005 року, коли Fox запустив американську версію Hell's Kitchen. Формат кулінарного змагання, де Рамзі кричить на конкурсантів, став телевізійним хітом. Його вислови перетворилися на меми. Where's the lamb sauce? This is raw, you fucking donkey, idiot sandwich. За 20 із гаком сезонів шоу зібрало мільйони глядачів і перетворило Рамзі з британського шефа на глобальну зірку. За Hell's Kitchen пішли MasterChef 2010 року, MasterChef Junior, Hotel Hell, 24 Hours to Hell and Back, Gordon Ramsay Uncharted, Next Level Chef. На окрему увагу заслуговує шоу MasterChef Junior. Шоу, де Рамзі працює з дітьми і де він кардинально інакша людина. Жодних криків, жодного приниження. Він стає м'яким, підтримуючим наставником, який обіймає засмучених маленьких кухарів і хвалить їхні зусилля. Цей контраст, монстр із дорослими, янголи з дітьми, став однією з найцікавіших рис його публічного образу.
Окремо варто згадати про епізод Amy's Baking Company з Kitchen Nightmares 2013 року. Єдиний випадок за всю історію шоу, коли Рамзі пішов із ресторану, не зумівши допомогти. Власники виявилися такими божевільними, що навіть Рамзі здався. Епізод став вірусним і зібрав мільйони переглядів. Ресторанна імперія – понад 80 закладів на всьому світі. З одного ресторану у Челсі Рамзі побудував глобальну імперію. На початок 2026 року Gordon Ramsay Restaurants налічує понад 80 закладів у Лондоні, Лас-Вегасі, Дубаї, Сінгапурі, Парижі, Бордо і десятках інших міст. Формати різні – від тризіркового флагмана до демократичних Bread Street Kitchen і тематичних Hell's Kitchen, яких є 7 локацій тільки у США. 2019 року Рамзі уклав угоду на $100 мільйонів з приватним інвестиційним фондом Lion Capital, створивши компанію Gordon Ramsay North America. План – відкрити 75 нових ресторанів у Штатах. Пандемія, звісно ж, скоригувала амбіції, але цей механізм працює і надалі. Важливо зазначити ключову відмінність від конкурентів. Рамзі розширювався повільно і контрольовано. Коли Джеймі Олівер про зростання і падіння чиєї імперії ми зробили окреме відео, надмірно роздув свою мережу і 2019 року збанкрутував, закривши 22 ресторани і залишивши без роботи понад 1000 працівників, Рамзі стояв на ногах міцно. Він ніколи не ставив усього на одну карту. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Утрата зірок. Ціна телевізійної слави. Проте є й зворотний бік медалі. На пікові кар'єри Рамзі тримав 17 зірок Мішлен. А потім почалися втрати. Ресторани у Нью-Йорку, Токіо, Празі закривалися чи втрачали зірки. Критики казали прямо, він уже не на кухні, він на телебаченні. І вони мали рацію. Неможливо керувати 80 ресторанами, знімати 5 телешоу і водночас стояти біля плити. Сьогодні Рамзі має 8 активних зірок Мішлен. Більше, ніж переважна кількість шефів, але значно менше, ніж мав раніше сам. 3 зірки флагмана у Челсі залишаються непорушними вже чверть сторіччя. А новий ресторан у 22 Bishopsgate отримав зірку в гіді 2026 року. Проте у глобальному рейтингові Рамзі поступається принаймні Аленові Дюкасу з 18 зірками і Яніку Алено з 17 зірками. Парадокс його кар'єри. Телебачення зробило Рамзі найвідомішим шефом планети, проте коштувало йому статусу найкращого кухаря. Скандали від замороженої їжі до карликового порно. Кар'єра Рамзі – це не тільки зірки і мільйони. Це ще й неперервний потік скандалів. Його звинувачували у використанні замороженої їжі замість свіжої у телешоу. 2009 року один із його ресторанів у Шотландії потрапив у новини через харчове отруєння. Окремим розділом історії його життя став конфлікт із тестом Крісом Гатчесоном, який керував бізнесом Рамзі до 2010 року. Рамзі звільнив його, звинувативши у розкраданні понад $2 мільйонів і зламі корпоративних комп'ютерів. Гатчесон подав зустрічний позов. Справу врегулювали 2019 року, проте взаємини були розірвані назавжди. Потім Рамзі взяв повний контроль над бізнесом, ставши водночас CEO, CFO і COO своєї компанії. Себто він був головним виконавчим директором, фінансовим директором і головним операційним директором, топ-менеджером у самого себе. А ще була історія з карликовим безглуздий тролінг, пов'язаний з двійником Рамзі, який став, мабуть, найдивнішим скандалом його кар'єри і темою нескінченних жартів у британських таблоїдах. На щастя, це не тема нашого випуску, якщо захочете, то погугліть. Тана і 6 дітей. Несподівано стабільна родина. Посеред усього цього хаосу є один острівець стабільності – сім'я. Рамзі одружився з Каєтаною Таною Гатчесон 1996 року, і вони разом уже майже 30 років. У світі, де шлюби знаменитостей тривають переважно кілька років, це майже подвиг. Пара має 6 дітей – Меган, двійнят Джека і Голлі, Матильду, Тілі, яка сама стала телезіркою, Оскара і наймолодшого Джесі, народженого 2023 року. Рамзі відомий своєю жорстокою позицією щодо спадщини. Діти не отримують його грошей.
Він публічно заявив, що допоможе кожному зі 25% першим внеском за квартиру, проте не більше. Діти літають економ-класом, навіть коли батьки сидять у першому. Його позиція незмінна. Привілеї треба заробити, а не отримати у спадок. Що ж, непогана думка і зрозуміла цілком, дитинство Рамзі не охоплювало навіть економ-класу літака. 220 мільйонів доларів – анатомія багатства. Статки Рамзі оцінюють на принаймні 220 мільйонів доларів, і найцікавіше, як вони розподілені. Ресторани, звісно ж, не головне джерело доходу. Основні гроші дає телебачення – від 45 до 60 мільйонів доларів на рік. Зокрема, завдяки продюсерській компанії Studio Ramsey Global. Один епізод Hell's Kitchen коштує понад 225 тисяч доларів. Далі йдуть інші проєкти. Інвестиція на 100 мільйонів доларів у бренд посуду Hexlad. Лінійка заморожених страв для Walmart'у. Вина Gordon Ramsay Signature Wines. Кулінарна школа, контракти з Sour Kitchen на побутову техніку преміум класу. Плюс понад 20 кулінарних книжок, ютуб-канал із мільйонами підписників і вельми популярний TikTok, де кожен сповнений гніву відеовідгук на чийсь домашній бургер генерує мільйони переглядів і конвертується в рекламні прибутки. Нерухомість теж вражає. Маєток у Бель-Ер за 6 мільйонів 75 тисяч доларів. Будинок у Лондоні на Wandsworth Common за 9 мільйонів. 3 будинки в Корнуолі загальною вартістю на 30 мільйонів. Знамениті суперники. Жодна розповідь про Рамзі не обходиться без Джеймі Олівера, іншого титана британської кулінарії. Їхнє протистояння тривало понад десятиріччя і стало одним із найвідоміших конфліктів у гастрономічному світі. Все почалося 2009 року, коли Олівер публічно розкритикував Рамзі за образливі коментарі щодо австралійської журналістки. Рамзі відповів, назвавши Олівера кухарем одного горщика. Далі обмін ударами тривав роками. Рамзі називав Олівера товстим і просто кухаркою, а не шефом. Олівер натякав, що Рамзі робив ботокс, а його книжки продаються гірше за книжки Олівера. Найболючіша сутичка сталася 2017 року, коли Олівер сказав у інтерв'ю: «Він має 4 дітей, а я 5». Це було незабаром після того, як Тана Рамзі пережила викидання з тим, хто мав стати їхньою 5-ю дитиною. Проте, коли 2019 року імперія Олівера обвалилася, 22 ресторани було закрито, а тисячі чоловік залишилися без роботи, то Рамзі не став зловтішатися. Він миттю подзвонив Оліверу, вони випили разом, і Рамзі публічно назвав його чудовим хлопцем і чудовим шефом. 2025 року Олівер підтвердив: «Ми з Гордоном нарешті друзі. Наше десятиріччя взаємних закидів у минулому». Хоча час до часу Рамзі й досі підколює Олівера у тіктоці, та тепер це радше жарт, ніж війна. Їхні філософії залишаються протилежними. Рамзі – це елітний дайнінг, перфекціонізм і зірки Мішлен. Олівер – це домашня кухня, здорове харчування і соціальні кампанії. Та обидва змінили британську гастрономію назавжди. 2026. 60 років і досі на вершині. На початку 2026 року Рамзі перебуває в дивовижній формі для своїх 59 років. У серпні 2025 року він пережив операцію з видалення базально-клітинної карциноми – це рак шкіри під вухом. Але швидко повернувся до роботи. Артрит у коліні, спадок давньої травми змушує його сповільнюватися фізично, проте не ментально. Він продовжує відкривати нові ресторани, знімати телешоу, будувати цифрову імперію. Документальний серіал «Being Gordon Ramsay» на Netflix став його найособистішим проєктом, відвертою розповіддю про дитинство, сім'ю і ціну успіху. Його протеже Мед Ейб щойно отримав 2 зірки Мішлен за власний ресторан «Бонаг». Це знак того, що школа Рамзі продовжує працювати. «Я ніколи не піду на пенсію», – каже Рамзі в кожному інтерв'ю, і дивлячись на його графіку, це легко повірити. Історія Рамзі – це історія парадоксів. Травма дитинства стала пальним для маніакального прагнення успіху. Жорстокість, якої він зазнав від батька і менторів, перетворилася на бренд, який коштує сотні мільйонів доларів. Телебачення зробило його найвідомішим шефом світу, та водночас забрало частину кулінарної величі. Він монстр на екрані і ніжний батько за кадром. На відміну від Олівера, який зріс зашвидко і упав, Рамзі грав на перспективу.
контрольована експансія, диверсифікація прибутків, чіткий бізнес-план. Він не просто кухар, який уміє кричати, він іще й сильний бізнесмен, який вирішив, що крики – це найприбутковіший інгредієнт у його рецепті успіху. І, мабуть, головний парадокс – Гордон Ремзі – це найвідоміший шеф-кухар планети, але вже давно не найкращий кухар. І його це, здається, цілком задовольняє.